Щороку напередодні Великодня міський голова Олександр Мамай приїздить до дитячої лікарні Полтави, щоб привітати її пацієнтів зі святом. Цього разу побував у кількох відділеннях, зокрема, офтальмологічному та ортопедо-травматологічному. Тут протоієрей В'ячеслав освятив паски, які роздали дітям. Тим, хто за станом здоров'я не міг встати з ліжка, обрядовий хліб вручили у палатах. Лікарі тебе зроблять, щоб ти був здоровий і повернешся додому. А зараз я тебе вітаю з наступаючим святом і бажаю тобі швидкого одужання. Вручаючи паски, мер спілкувався з пацієнтами. У кожного із них своя історія. Роман Платюх, наприклад, відкривав футбольний сезон і пошкодив ногу. Рома, де живеш? Федорівці. Федорівка. Ну, додому вже ж хочеш? Да. А от на Олександра М'ясоєдова впала пляжна парасолька. Теж не обійшлося без травм. Зараз все нормально, все вже знімок зробили, все хорошо. Як так на Великдень, що будеш у лікарні? Нічого. Це не останній. Пацієнтів у міській дитячій лікарні зараз багато. В ортопедо-травматологічному відділенні, наприклад, 40 ліжок, усі зайняті. Але ж свято навіть у лікарняних стінах ніхто не відміняв. Це традиція вже, це традиція всіх без виключення, це традиція всіх громадських організацій, це традиція обласної державної адміністрації, безумовно, це традиція міської ради. І так як сьогодні дитяча лікарня підпорядкована міській територіальній громаді, а я думаю, ви звернули увагу, що тут лікують діти з усієї області, тому це мій обов'язок сьогодні завітати до самих маленьких незахищених верств населення.